Друзья, всем привет! Сегодня у нас такая вот прекрасная погода. И сегодня займемся підв'язуванням літньої малини. Хочу вам показати ще ось такий спосіб підв'язки малини літньої. Ось так ось на шпалеру з замотуванням. Замотуванням основного стовба ствола на шпалеру. Ось так воно все виглядає. Щоб ви розуміли. Берем стовбур і обмотуємо коло проволоки. Це все дуже просто та ефективно. Минулого року це нам дуже сподобалось і дуже спрощує. Всі пагони, які не достають, підв'язуємо на шнурок. Також зараз хочу вам показати ще один варіант. Буде експеримент. Ось такий. Всі пагони будуть прив'язуватись на шнурок та верхівка обрізатись. Це простимулює ріст латералів, на яких будуть плоди. Я думаю, що вони будуть більшого розміру, оскільки пагін має 2,5 метри. Він не дає ради, верхівка не дає. Як це правильно об'яснити? Не вистачає в стеблі потужності, щоб на верхівці стебла ягоди кормити. Там не завжди дрібніші і так далі. Тому якось так. Глен у нас дуже урожайний сорт. У нас витягує будь-яку нагрузку. У нас тут бачимо, як вона файно розрослася. Потрібно тут дуже файно її годувати. Дуже багато добрива. Сюди сипнути. Ну, я надіюся, що це все відіб'ється. Цього року, напевно, ціна буде така ж, як минулого, але все одно трішки потрібно малину підготувати. Ось ви зрозуміли. Ось такий спосіб підв'язки. І ось такий. Ну і всі пагони, які ж не достають, ми підв'язуємо на такий шнурок. У нас тут ділянка 30 сотих, ще зверху 40, 35 плюс-мінус, якось так. Ось, дивіться, ось типу на цій шпу. Ось пагін у нас має висота, ну, приблизно 2,5 метри. Ми його ось тут прив'яжемо на шнурок і обріжемо. Буде оцей рядок такий експериментальний.